Минулого року сесія міської ради прийняла рішення, згідно якого учасники АТО мають можливість вибрати, чи отримати земельну ділянку, чи отримати грошову компенсацію. Вартість компенсації розрахована по середній вартості оцінки землі в Тернополі, становить 75,5 тисяч гривень. Сьогоднішнє рішення дає можливість отримати компенсацію 19 учасникам АТО. Загалом за 2 роки вже 81 людина такі кошти отримала разом з цими 19. Плануємо цього року, що більше 130 учасників АТО зможуть такі кошти отримати. На це в бюджеті передбачено понад 10 мільйонів гривень.